на стоге нашей Украины. И буквально зовут его из мужа, как же я послушаю, просто замечательно с нами. Прием украинского радио в Румынии на берегу Черного моря. 182 гелікоптери та 1496 танків. Генеральною прокуратурою передатчик із Ізмаїла 1404 кГц. И из Одесской области тоже. В Несіверському напрямку ворог утримує до 3 батальйонних тактичних груп та підрозділи повітряно-десантних військ прикордонних районах Брянської та Курської областей. Однак швидше демонстративний ворог намагається відновити. Благодарю всіх за просмотр. До нових зустріч. Пока.